Півроку лишається до старту чемпіонату світу 2014 року. Ювілейний 20-й мундіаль прийматиме Бразилія. І саме футбол 1 і футбол 2 стануть його офіційними трансляторами. Проте, в якому форматі і з якими новаціями до цієї відповідальної місії підійдуть наші телеканали, дивіться далі. Тепле південноамериканське сонце, золоті пляжі Копакабани і, найголовніше, футбол найвищого рівня. Майбутній чемпіонат світу у Бразилії обіцяє стати спекотним у прямому і переносному сенсі. Із усіх його принад, принаймні, поєдинки турніру зможуть побачити і наші телеглядачі. Із 12 червня і впродовж місяця ці матчі транслюватимуть телеканали медіагрупи «Україна». Я хочу поздравить всех украинских болельщиков с тем, что чемпионат мира будет показан в полном и более того даже объеме на каналах Украина и на каналах спортивной группы, на каналах Футбол 1 и Футбол 2. Накануне нами была достигнута принципиальная договоренность, которая уже не де-факто, а де-юре подтверждена, тройственное соглашение между национальной компанией НТКУ, медиагруппой «Украина» и Европейским вещательным союзом EBU, что, собственно, после этого можно сказать, у нас сейчас есть все для того, чтобы полноценно успеть подготовиться к трансляциям чемпионата мира. А їх буде небагато, немало. 64 поєдинки. Їх розподілять між мовниками ось таким чином. 50% всех игр будет показано на телеканале «Украина», а 100% матчей можно будет увидеть на каналах «Футбол 1» и «Футбол 2». Футбол на наших каналах – це не лише трансляції матчів. Ще під час Євро-2012 глядачам пропонували програми власного виробництва, які висвітлювали перебіг турніру. «Великий футбол», «Євроспека» та «Євро, я люблю тебе». Бразильський мундіаль не стане винятком. Это будут утренние студии, это будут дневные студии, это будут вечерние студии, на которых будет обсуждаться день предыдущий, день грядущий, будут разбираться матчи. Но в том числе могу сказать, что итоговая программа в обязательном порядке будет выходить и на национальном канале «Украина». Это будет проект «Великий футбол», который и так всем уже хорошо известен. На канале «Футбол 1» и «Футбол 2» это будут несколько другие программы. Я сейчас не хочу раскрывать их название. Воно є, воно робоче, воно дуже цікаве. Серед родзинок майбутніх трансляцій вперше в Україні всі поєдинки турніру покажемо в HD-якості на двох каналах, які розпочнуть своє мовлення безпосередньо перед чемпіонатом. Додайте сюди ще матеріали від власних кореспондентів. Сразу несколько групп, я думаю, это минимум 3 съемочные группы, отправляются в Бразилию на чемпионат мира. И со всех 12 городов, оттуда, где будут горячие матчи, горячие события, съемочные группы будут поставлять в студию самый лучший материал, который будет на тот момент, естественно, эксклюзивный материал. Наші телеканали отримали право показати матчі мундіалю і прагнуть зробити це найкращим і найцікавішим чином. Чекати лишилось не так уже й довго.